Сьогодні, 30 травня, у приміщенні Національної спілки художників України відкрилася виставка дітей 5 художніх шкіл. Більше 100 маленьких художників виставили свої роботи в різних жанрах. Віталій Василевський каже, що дітям треба надавати якомога більше свободи, адже унікальний стиль може сформуватися лише за таких умов. Він розповів, як започаткувалася традиція подібних виставок. Началося, скажем так, у нас є троє дівчат, які, в общем, ведуть студії самі. Они подготавливают, просто ведут малечу, и некоторые даже подготавливают для училища, института. А потом у них возникла такая идея, они члены моего управления, и возникла, почему бы действительно не начать подобную пропагандистскую работу, потому что подобные выставки у нас раньше были, но они были как-то эпизодичные. Сейчас мы решили внести ее в систему, и эта система должна, поначалу мы избрали принцип только члены спилки, которые руководят, как и в школах преподают. Всього на виставці представлено 155 робіт. Катерина Бузакова прийшла сюди з мамою. Вона малює вже рік. Каже, найбільше їй подобається писати різних звірів. Її мама розповіла, що талант дівчинці передався від діда. Він теж гарно малював. Ми вирішили один раз прийти спробувати, просто подивитися, як воно вийде. Їй дуже сподобалося. Ходимо влітку, навіть ходимо вдвічі на тиждень, ходимо взимку, восени. Дуже подобається все, що викладачі викладають. Воно на такому рівні гарному. Дітям атмосфера подобається, заспокійлива музика, пташки співають. Вчителі дуже лояльні, тактичні, дуже все гарно розповідають. Ну, роботи нам вдома дуже подобаються. Ми розуміємо, що це не професійний рівень, але нам дуже подобається. Дитина настільки задоволена, з натхненням, де з пристрибом майже туди. Марія Панасюк займається художнім мистецтвом вже 6 років. Вона намалювала дівчинку, яка спить і бачить сон про те, що в неї вдома несподівано з'явився павлін. Ця ідея народилася у неї несподівано. Просто я побачила в інтернеті фотографію павліна і дуже захотілося теж намалювати. Тут немає якогось певного стилю, тут просто... те, що мені сподобалось. Тут крафтовий папір, білий маркер, чорний. Тут використана техніка скрапбукінг. Виставка до Міжнародного дня захисту дітей відкривається вже третій рік поспіль. Цьогорічна працюватиме до 23 червня.